У нашій студії ще один волонтер. Ми запросили Чунбао Кім. Дуже дякуємо, що ви прийшли до нас. І ми вже коли раніше з вами зустрічалися, то говорили про ту волонтерську діяльність, якою ви займаєтесь. Тобто ви охопили таку частину волонтерства, яке мало кому було доступним. Ось розкажіть, будь ласка, саме з цього, ось цього періоду, і що змінилося з того часу, як ви почали бути волонтером, і ось до сьогодні? Що ви помічаєте? Які настрої серед населення, як вони змінюються? Волонтерки, які були у нас до того, говорять про те, що зараз багато людей страждають від того, що опускаються руки, що дуже важко, що важко зібрати донати. Але волонтери тим і відрізняються від інших людей, що вони з вірою в майбутнє не опускають руки. Йдуть вони. І незважаючи ні на що, роблять ті всі запити, ті всі замовлення, які надходять. От ви так само. Сьогодні день волонтера, да? Ми вас вітаємо. Да, дякую. Що змінилося? Або що було? З чого почати? Так. Що змінилося? Що змінилося? Ну, раніше, зараз ми відкрили фонд в Україні. Я, до речі, відкрили тільки влітку фонд, а так ми працювали з фондом «Люкрейн». До речі, так, це він. Це фонд «Люкрейн», це наші українці в Люксембурзі, які багато-багато роблять для країни і, по-перше, для людей, які живуть, постраждали від агресії російської. Тому, що змінилося, все міняється. Ви знаєте, як йде, з часом міняється все, змінюється. Спочатку я змінився схуд. Ви бачите? Що вплинуло? Спортом почали займатися? Ні, дієта і спорт, так. Але справа не в тому, а в тому, що все змінюється. Так? І якщо ми нормальні люди, ми повинні розуміти, що так, як було, не буде. І кожен, і зараз на другому році війни, що, звісно, що по-іншому люди втомилися, або є інші схеми, способи реалізації. Тому зараз ми відкрили фонд. Я вже не ганяю машини, я є головою фонду в Україні. І ми займаємося реалізацією грантових проєктів і також допомогою. Також розподілом гуманітарної допомоги, допомагаємо. Зараз ми зібрали більше 2 мільйонів гривень на планшети для наших артилерістів. Дякую кожному, хто долучався до збору коштів. А ви збираєте це Люксембург, чи це Україна, чи це весь світ? Весь світ. Ну, де можна. Ну, розумієте, зараз правильно кажуть, що зараз важкіше зібрати донати, особливо в Україні. Тому що, по-перше, є великі фонди, такі як фонд «Притула», там, багато. А по-друге, що люди вже, надонатили, можна сказати так, і далі думають, як їм жити далі самим, в цьому світі, і тому потрібно якось по-іншому підходити до цього питання. От як ви думаєте, я знаю, що у вас підхід дуже такий стабільний, і ви все розробляєте, продумуєте, як би так було, щоб не на один рік, а там на більше, можливо. Якщо справді так треба буде, що потрібно буде багато років йти в одному режимі, то чи є у вас вже якийсь план, чи він розроблений? З приводу фонду. Знову ж таки, фонд. Це ось, якщо вже він є, якщо ви голова фонду, то, мабуть, ми проробляємо стратегії, ми навчаємося. В нас, я не займався до війни взагалі благодійною діяльністю. І профтому, знаєте, то, що я там повернуся, тому що я теж, в мене бувають дуже важкі дні, коли ти хочеш все кинути, кажеш, що навіщо мені це все треба. Але є відповідальність, по-перше, да, а по-друге, що якщо б я бачив, що хтось може зробити це краще, звісно, я можу, я б навіть допомагав цій людині, розумієте, але є відповідальність, що а хто, якщо не я, якщо я зупинюся, що буде далі? Або де моя віра, знаєте, ми починали, нам 2-3 тижні нам обіцяли, що війна буде. А війна вже другий рік, і ми бачимо, що і в третій, скоріш за все, перейде. Тому треба бути на довгій дистанції, марафонцем бути. Треба бути марафонцем, і для цього треба займатися саморозвитком. Це по-перше, якщо ми не розвиваємося, то ми деградуємо.
Тому в нас іде це фонди та залучення вже інвестиційних, не інвестиційних, а грантових коштів на проекти. Ми зараз вчимось, як ці проекти реалізовувати, як звітувати, як подавати на проекти. Тому і кожному рекомендую. Багато зараз, подивитися по-інакшому на це, шукати гроші, залучати. Щоб професійно ставитись до цього питання, так? Професійно, звісно. Тому що треба знати, треба вміти, як це робити, щоб потім не переробляти його по декілька разів, так, щоб зразу, з першого разу навчитись. Так, знаєте, як це є, таке притча така є, що два лісоруби рублять, змагаються, да, один рубе, а другий рубе і відпочине, і відпочиває. І потім той, хто відпочивав, оказується, здається, що він більше нарубав, чим той, хто рубав постійно. Він каже: "Ну як це?" Він каже: "Я просто точив топор". Так, розумієте, все. Нам треба точити топори і нам треба навчатися. Це дасть результат. Автомобілі, от коли ви переганяли автомобілі, справді багато. От ви так сказали, близько 500? Ні, 100. Близько 100. Що то за автомобілі? Розкажіть про них трошки. Ось як вони зараз, чи потрібно поповнювати, чи вони все ж працюють? Ми зараз, у нас йде 5 автомобілів. Я вже не переганяю, ви ж розумієте, це не. Але йде, ми організовуємо передачу автомобілів, розподіл. І це скільки автомобілів? Автомобілів не так багато, звісно, але ми навіть броньовану техніку поставляли в Україну, тому це якісно. У нас там ще пожежні йдуть в рамках акції. А ми зараз бачимо, до речі, ось якраз оце броньовані автомобілі. Одна, до речі, на Авдіївці зараз працює, евакуює людей. Це Азову допомагали там. Це ж дуже важко взагалі знайти автомобіль, його якось перегнати, домовитися, щоб це все вільно, спокійно, нормально це зробити. Чи це все з нервами? Як ви це робите? Якщо ви думаєте, що це я сам переганяв, то це неправда. У нас є команда, яка займається, хтось закуповує, хтось шукає фінансування на ці автомобілі, хтось переганяє, хтось робить медіа. Да, от я ключі передаю, да, але я просто передаю ключі і організував. А багато людей це попрацювали над цим, щоб це сталося, розумієте? І, до речі, хочу сказати кожному дякую, тому що не всі люди там медійні, да, але за любою медійною особою стоїть ціла команда. І, по-перше, це не я, то команда. І я вдячний кожному, хто донатить. Це не я допомагаю, це ваші донати допомагають нашим хлопцям. І всі машини, які ми пригнали, це не тільки я пригнав. Це, по-перше, це люди, які брали в цьому участь. Дякуємо. Сьогодні день волонтера, дякуємо волонтерам. Так, волонтерів у нас в Україні дуже багато. І кожен волонтер робить свій внесок, свій вклад в те, щоб зараз було спокійніше, щоб були здоровіші люди, щоб були нагодовані. Сьогодні в нас були дівчата, які шиють одяг. Сьогодні були дівчата, які печуть пиріжки. Тобто це справді ті люди, які взагалі себе не шкодують. Ось як ви думаєте, як взагалі знаходити той позитив? Ви постійно позитивний. Я не знаю, де ви берете його, але десь з'являється. Дякую мамі та папі. Слухайте, стосовно людей, волонтерів, війни, ви знаєте, зараз пропагандується тема, що всі повинні воювати. Я можу сказати таке провокаційне слово, не всі повинні воювати, але всі повинні брати участь. Розумієте, що не всі здатні, як не всі можуть бути водіями, правда, не всі можуть бути там математиками чи врачами, лікарями. Але ми повинні доєднатися до цієї війни. Допомогою, руками щось можемо робити, спеціальністю своєю. Тому я просто мотивую кожного з вас. Війна закінчиться, коли ми всі доєднаємось до цього, до перемоги. Знаєте, справді, коли у людини є сили, і щось її стимулює, і щось їй дає ось ці сили, то вона тоді, от як дівчата, ось так, вони кажуть, ми рідніших людей, ніж серед нашого кола волонтерів, не зустрічали, бо це інші люди. Ось, і вони кажуть про те, що саме це дає сили, дає впевненість у тому, що в тебе є плече, на яке ти можеш покластися.
сьогодні мені дає сили моя віра. Насправді, я там доньки свої кажу, що важливіше, да? Там, то, що ти придумав, або реально, да? Там, ну, то, що ти, як, о чому ти думаєш, да? Або те, що відбувається. Насправді, то, о чому ми думаємо, відбувається вслідстві. Тому, матеріалізується, да, тому моя енергія – це віра, моя віра особиста, моє відношення до Бога. Ну, в тому, ну, Бог, ну, в кожного свій Бог, правильно. Але я до того, що коли ти віриш в щось світле і прекрасне, то сьогоденні проблеми, ти можеш їх перешагувати, да? переступати через них, ти бачиш далі. Тому я думаю, що віра мене підтримує, і це є моя енергія, да? І молитва як медитація, молитва як, ну, просто бути вище проблем. Тому і зараз вона нам потрібна. Зараз як ніщо нам потрібна віра. Віра в нашу перемогу. Знаєш, коли все каже, що все, ну що, ну ми зупинилися, да, там, де той контрнаступ, да, і все остальне. Але я вважаю, що віра більше того, що ми бачимо. Звичайно, звичайно, це наша підтримка, це той стержень, який нас так, тримає. Так, якщо ми не будемо вірити, то, звісно, треба втікати, треба нічого робити, ну і все. Я вважаю, що більшість волонтерів – це проактивні люди. І більшість волонтерів – це люди, які, по-перше, вірять в найкраще. Ми не будемо казати там, вірять в найкраще, і вони роблять все, щоб це найкраще було якнайшвидше. Чен, я ще хотіла запитати з приводу фонду. Ось коли ви його організовували, коли вже під'єдналися до вас люди, ви вже його розумієте, що потрібно. От ви казали, перші потреби, це якраз ви закупили велику суму, ну, то взяли, ну, для того, щоб закупити, так, планшети. Які потреби от вам зараз надходять до вашого фонду? Є якісь потреби, які от, ну, найголовніші? Ні, ну як, їх багато. Ну от і на ваш погляд, от що прям таке, що треба от зараз? Для кого? Для військових, для лікарів, для людей. Ну от і для, у вас же різних напрямків, ну, багато. Ну, хочу сказати, що ми займаємось, у нас є місія евакуації. Ми вивозимо людей з прифронтових зон і допомагаємо їм соціалізуватися вже в цьому, як більш віддаленому від війни суспільству. Так. Але є дуже багато, ну, велика потреба, щоб вони соціалізувалися. Це психологічна допомога, це матеріальна допомога їм. Чому люди не виїжджають? Да? Тому що вони не впевнені, що вони будуть забезпечені. І може, вони роботу не знайдуть. Да, роботи не знайдуть, мобілізація хлопцям, да, вони бояться, що їх там зразу на фронт заберуть. Там. І ви розумієте, що взагалі пенсіонери? Да? Ой, да, як їм бути, категорія. Або вони поселяться в шелтер, хтось буде, ну ви розумієте, там у нього свій будинок, а, звичайно, тут він переїжджає в шелтер. Все життя вкладав там. І там жив. Звісно, і тому треба зараз зосередити, ну нам, ви знаєте, я кажу, що може змінити нашу країну? Да? Великий стрес. Да? Так, щоб не було так, як було до 22-го року, 24-го лютого. Що ми не можемо бути такими, як ми були. Я не хочу вертатися в 22-й рік, навіть без війни. Ви знаєте, ми боремося за нову країну. Тому невже ця війна не навчить нас цінувати один одного? Українець – українець. Знаєш, там, поважати. Знаєш, ти українець, звичайно. Я як мінімум за це. І тому ми повинні звернути увагу на тимчасово переміщених осіб і подумати, ну, їм реально потрібна допомога. Вони, як мінімум, не кажу про матеріально, да, вони повинні відчути себе в родині, щоб не тікати далі. Нас і так менше в країні становиться людей. І ніхто, як ми, не можемо потурбуватися про один одного. Тому на своєму місці тобі не треба весь світ завойовувати, правильно? Тобі треба, хто твій ближній, да, допомогти той, хто з тобою поруч. І особливо тимчасово переміщеним особам. Ну, їх, до речі, в Дніпрі зараз вже велика кількість тимчасово переміщених осіб. І вже вони з багатьох регіонів сюди, да, приїздять. І багато дітей вже ходять до садочків, до школи там. І, тобто, влаштовуються люди, ми це розуміємо. Водії скаржаться на те, що
хтось там кажуть, звідки хто там, але все ж ми повинні розуміти, що так, змінюється і саме місто. Ми змінюємося, але це можливо і добре, тому що вливається інше бачення. Є конкурентна конкурентна середа, звісно. І ми це як поляки, да, зараз заблокували, тому що бачите, ми їм там мішаємо щось там, в них падають ці перевезення. Слухайте, ну треба змінюватись. Конкурентна середа тебе, це важко, але вона робить тебе сильнішим. Тому я думаю, що це навпаки добре. Звичайно. Я думаю, що на тому ми можемо і завершити. Так, все, завершаємо, так, тому ми там можемо довго розмовляти. Так, ми повинні змінюватися. От саме життя нас змінює. І справді того, що раніше не буде, треба це теж розуміти. Так, не буде. Ось, але зараз наша задача – стати кращими, кращими і, можливо, і найкращими. Так? Ми, тому що ми українці, тому що ми разом, тому що ми об'єднані. Цінувати один одного. І ми цінуємо один одного. Я вам дуже дякую. Чимбао. Сьогодні дякую, був у нашій студії волонтер і ще і голова ще зараз благодійного фонду. Тому я сподіваюся, що цей фонд буде приносити багато зараз користі. Він приносить і приносить, і так, і все буде добре. Нехай все складається, справи вирішуються, і волонтерство також буде приносити свої результати. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.